Усім привіт, мене звати Макс Риск. Сьогодні я вам розповім, куди інвестувати гроші. Неважливо, скільки вам років, щоб заробити хоча б всі 5 гривень там. Хоча б так, зачекайте, хоча б 5. Ну хоч щоб, вам хотіла на проїзд, звичайно, так, тут я спутав. Ось так, тут також сплутав 10-20, так неправильно зробив. Ось, щоб всіх заробити, вам потрібно інвестувати в щось. Наприклад, купити акцію, купити облігацію. Якщо вам нема 18, то ви можете у дорослих спитати, наприклад. Так, а тепер давайте... Давайте скажемо хоча б щось, а то якось я неправильно почав цей відеоролик. Так, зачекайте. Перша тема. І сьогодні я вам розповім, у що інвестувати свої гроші. Ви можете, звичайно, що спочатку вам повинно, щоб гроші у вас були на картці. Я думаю, це не проблема. Ці гроші в інтернеті зробити, все однаково буде. Ви також можете на ставках зіграти, але я вам не рекомендую. Існує безліч варіантів інвестицій, для яких не потрібно мільйон гривень. Розглянемо, як можна з вигодою вкласти навіть невелику суму, які міфи збивають в толку початківців інвесторів. І так, сьогодні що необхідно знати про інвестування? 4 простих правила. Ми починаємо. Так, зачекайте, я щось розумів. Якщо ви звикли жити тільки на одному зарплаті, одну зарплату і ніколи не мали власний бізнес, то сфера інвестування, напевно, здається вам складною і загадковою. Є кілька простих правил, які обов'язково варто засвоїти інвестувати, щоб не розчаруватись на перших порогах. Топ-4 приклади. А зараз я спочатку я розповім, потім вже доповню, як це зробити. І пограємо в шахи. Напишіть в коментарях, як вам така ідея грати і знімати. Знімати відеоролики. Тепер, як зробити ці гроші? Чому не 2 гривні, чому не 1 гривня? Тому що зараз якось долар росте, чи падає, чи робить. Росте, падає. І тому дуже складно, звичайно, що буде цікаво грати в цю гру, якщо у нас буде ось такі пішки. Давайте додамо, тому що це несправедливо. Починаємо. Я думаю, це не проблема, якщо вам немає 18, ви можете інвестувати, якщо просто дозволу якогось там. Я записую ролики українською, це вже третій інвестиційний ролик, інвестуваний ролик, яким я записую, як інвестувати. Можете потім подивитись. Так, ось ця партія. Перше, визначте з суми вкладу. Може бути 5 гривень, може бути ще 5 гривень. Ще, звичайно, може бути. Або ви краще, можете по десятки давати. Ось так робити. Так, рахуємо. Як ви вважаєте, де більше грошей? Зліва чи справа? З вашої сторони. Це ось так. Так, ну давайте. Тут у нас 40-50 гривень. Тут у нас 25 гривень. Тут два рази більше, тут два рази менше. Ось так. Спочатку у вас таке буде.
потім ось таке буде. Тут, звичайно, що 40 гривень, ну ось це зелений колір. Тут у вас потім буде 150 гривень, краще 3 рази, чим всі. А якщо разом взяти все це, і тоді ви зрозумієте, як це працює, чому б ні. Це 50 гривень, це 90 вже. 90, тут 150 гривень, от щось, як це робиться. 90 гривень, 100 гривень, 100 гривень, 110, 115 гривень. Тут 115 гривень, а тут 150 гривень. Чому? Є таке правило, якщо ти зробляєш більше на якійсь роботі, можете кудись там поступати, щоб заробляти більше. Ось це ваша зарплата, тому що ви вчились, напевно, в університеті, закінчили вищий заклад, там щось іще. Наприклад, можна, звичайно, ще по-іншому. Ми зараз смотримо, давайте ще по-іншому. Наприклад, ви працюєте довго на своїй бізнесі. Ви купуєте, продаєте недвижимості, як там по-українськи. Якось так, там буде потім про це в кінці, як я пам'ятаю з роликів. Ось, або ви будете заробляти дуже мало, ось це мало. Або ви будете заробляти багато, якщо ви зможете щось робити. Або ви, звичайно, що зможете переїхати кудись там, ви заробляти будете 100 доларів, 50 євро. Спочатку 50 гривень, потім 100 доларів. Звичайно, що тут більше, ніж тут. У мене є 100 євро, якщо ви хочете, щоб я вам показав, але вже йти туди не хочеться. Давайте потім. Це нові знаки, да? Щоб не обманювали. Я можу вам показати 150 євро, як на мене було. Та немає 100 євро, там 150 євро є. Так, давайте тоді далі. Визначити свою суму, ставки. Ось так. Давайте ще буду складувати. Теоретично своєю діяльністю в сфері інвестування можна почати з будь-якої суми. Шах. Наприклад, придбати акцію за 50 доларів. Неважно скільки, але придбати акцію обов'язково. Облігацію в Україні є таке. Можу показати, як воно називається, якщо вже держу телефон. Я раніше казав, що покажу. Розкажу. Ну, тоді я це зроблю. Воно в мене є, я тільки не можу зрозуміти, чому, як там платити, але я бачу, що да. Є українці, так, є українці, що вони вкладують ці гроші і ще на що заробляють. Наприклад, вкладають в акцію, яка називається кофе. І там щонебудь. І воно називається, давно я не користувався, звичайно, можете відкрити депозити, там, вклади, і все останнє, це буде дуже корисно, рекомендую. Я не можу знайти. Пишете у Play Market інвестиції, на російській мові сказав, інвестувати, якось так. Дома знайдете, на що находити міфи, так, легенди. Є кілька простих прикладів, як обов'язково варто засвоїти інвестором, щоб не розчаруватись на перших порогах. Перше. Визначити суму, так, ми це зачитали. Рекомендується мати за цілі хоча 6-5 доларів. Я не знаю, на що я це написав, добре. Розуміло, чи вище вкладення, тим істотніше буде ваш пасивний дохід. Чим більше буде ваш пасивний дохід.
Другим із чотирьох ризиким і прибутковим безпосередньо пов'язаним між собою правило біржі, та й в цьому бізнесу свідчить, чим більше ви ризикуєте, тим вище прибутковість. Звичайно, якщо ви більше інвестуєте, тим більше прибутковість. Якщо є у вас проблема, ви можете, наприклад, інвестувати хоча б ці гроші, наприклад, як я казав, розставити це. Купувати тепер акцію, не одну акцію, а безліч акцій, вивчати цю акцію, щоб зрозуміти, як вона працює, все таке. Мало я прочитав. Це означає, що найприбутковішим пропозиція може швидко прибутковішу пропозицію може швидко збагатити або повністю позбавити всіх вкладів. Ну, якщо ви більше інвестуєте, у вас позбавлення вкладів менше і менше. Це приклад у мене був, це правда. Так, ризикувати чи втримає ваш бюджет такі втрати. Якщо буде багато, то витримає. У мене витримав третій з чотирьох. Недостатньо буде вкластися тільки один раз. Прибуток потрібно реінвестувати декілька разів. І тоді фінансовий інструмент з часом обросте складними відсотками. Буде більше годових і всяке таке. Саме таким чином навіть скромний стартовий капітал обернеться непоганим пасивним доходом. Тепер я ще згадав, що можна карточку оформити на себе, і у вас там буде кешбек на якісь покупки. Ви можете покупати цю покупку, 5% вам повертають, 5%. Ви можете якось на цьому заробити. Потім це продати, купити. І ви будете в плюсі на 6 і більше процентів. Якщо ви 5% дешевше покупали, ви можете продати більше. Купувати, продавати. Таке також є можливим. Далі давайте. Вкладення лише є єдиним фінансовим інструментом, надто ризикованим. Про це відомість сказано відомим англійським прислів'ям. У мене також є цей канал. Якщо вам комфортно англійською мовою дивитись російську мову, можете знайти. Якщо не можете, напишіть в коментарях, я вам скину це все. Або якось знайдіть, як вам це. Англійською зрозуміло, українська та російська мова це як однакове, тому якось шукати можна. Російською, звичайно, російською пишете інвестувати, Max Risk, тому там знайдете. Інвестувати Alpha Prime, також називайте мене. Давайте ось там. Не зберігайте всі кошики в одному карманці. Тому що це правило таке. Тому що це все пропаде. Ну, може, це сказало все. Так, тепер останні 4 варіантів, куди вкласти свої гроші. Перше, банківські вклади. Про це я трошки казав, але доповню. Адже даний спосіб хоч і є безпечним, але не відрізняється гарною прибутковістю. Та й більше прибутковістю і підходить тільки для збережених грошей, щоб зберегти їх. А ось що я роблю. Я ось зберіг їх, зберігаю. Ось це кажуть, не зберігаю вже. Мені подобається. Добре, все зберігаю. Воно падає, росте. Можете зберігати в біткоїні, можете зберігати в банківських вкладах. Зберігайте гроші десь там. Або долари, або біткоїн, або банківські карти. На депозиті. На депозиті.
Бо просто, звичайно, можете ще четверте додати. Перший долар купуйте, храніть там, щоб було більше, чим більше, тим краще. Хоча б одну 100 доларів можна купити. І також 20 доларів, біткоін, 20 біткоїнів хоча б. Хоча б. Третє, це депозит. Четверте, щоб ваші були гроші на картці, монобанк, там всяке таке. Ви можете взяти насчет кредиту, я не знаю, але це додаткові проценти на це ризик, але ви зможете потім, якщо вас ви вже володієте трьома збереженим грошей, то можете кредит додати, 5 буде. А четверте, те, що я не сказав, це зберігати гроші на картці Монобан, наприклад. Там є 1% скидка на 6 товари. Купити через телефон, так проводити, скидка 1%. Через рік у вас буде вже 100%, це буде 100 гривень в вашому кармані. Якщо скидка 1%, якщо ви купуєте за 1000 гривень, за 100 гривень, за 100 гривень, о, ось. Наприклад, давайте, це дуже здорово, є такий приклад. Наприклад, ви хочете купити техніку, телефон. Телефон, 5000 гривень він стоїть. Акція на телефоні, ну там, купуєте Foxtrot, там всяка така, щось є, на чому рекомендую, розетка, всяка така. Ось, я думаю, це не заборонено казати, чи можна це видалити. Якось там, музику поставити і все. Якщо буде якісь заперечення, я зміню, щоб не було якісь порушення в мене, а то буває таке. Так, тепер кажу, наприклад, 5 тисяч, 10 тисяч, вже будуще, вже, як там казати, кажу це, вже, це не здорово, ще так, вже майбутнє, хай буде майбутнє. Вже майбутнє, вже іде, хай буде телефон 10 тисяч гривень. Ви можете там самі порахувати на компіляторі 10 тисяч гривень, тому що це легко, чим 5 тисяч гривень, це ж дешевий телефон. Але, якщо ви купите, може бути це кращий телефон, якщо ви добра людина, вам повезе, як мені повезло. І як я роблю це добре, та добре, добре, добре. Так, давайте, 5 тисяч гривень тепер. Купити телефон з смартфоном, якось так, на, якось так, купуєте або щось за 5 тисяч гривень, там, щось таке. 1% скидка вам, це скільки, виходить, як думаєте, 100 гривень? Ні, 50 гривень, по-моєму, як на мене. 100 гривень чи 50 гривень? Порахуйте, напевно, 50 гривень. Якщо там був конкулятор, це, напевно, 50 гривень ви зекономите. Це 50 гривень на один телефон. Так, давайте зараз конкулятор. Зараз, якщо є тут 50 гривень, чи що там, ось, наприклад, ой. Добре, добре, ой, давай, давай, давай нам це. Так, дивіться. Ось конкулятор. Беремо 5 тисяч гривень. Ось. 1, 2, 3. 5 тисяч гривень. Ділимо, напевно, на 100%. Це буде 50 гривень. Чи я помиляюсь? 5 тисяч гривень ділимо на 110 гривень. Це буде 45 гривень. Я щось не зрозумів. Добре. 5 тисяч гривень. Ділимо. Ні, давайте так, 5 тисяч гривень, процент. Ой, бачите, процент 50 гривень. Так, це правда. І що у вас буде? 50 гривень. Що краще? Долар виросте на 50 гривень? Чи ви купите телефон на скидки 50 гривень? Зі скидкою. Долар може вирости, тому ладно. Далі, у нас що є? Долари і біткоїни. Він може теж вирости. Добре, пропускаємо. Депозити. Ось воно. Я відкрив депозит. Монобанк. Давайте вам покажу. Чого б ні?
Поки що є час. Так, ну бачите, що я там роблю? Депозит. Ось, бачите? Це на моєму рахунку. Ой, а це у нас банки, це не щось так. Експромотував. О, депозити внизу. Тицяємо, чи кликаємо, тицяємо. Ось 11 гривень заробив. Це, як на мене, як я читав договір, виписка на мене. Ось. Виписка. О, бачите? Виписка та депозити. І недавно отримано військовий збор. 1,5% за рахунок процентів. Перше, що на депозиту беруть. Я поставив депозит. 10% на 3 місяці. Ми з вами 50 гривень зробили. На монобанки скидка за телефон. Це краще, чим ось так робити. Але також можна. Нарахування процентів за депозит. З періоду 28.09 по 30.09. Бачите? Ну, бачите. Ух, бачите, бачите. Так, це 1 гривня 11 копійок. Капітальна процентів. Додатовано до депозиту 9 гривень. Потім його віднімуть. Звичайно, що в кінці все це через 3%, 3 місяці буде 9 гривень. Не вірите, покажу. Військовий український. Утримання військового збору, по-перше, що вам знімають. Якщо цього все не було, було б, наверное, більше. Наскільки я щось і не рахував. Ось, відкритий депозит 1671 гривня. Зараз 1680 гривень. За все це. Я тоді скільки тоді? 7 гривень. Так, щось договір. Виписка. Ми дізнались договір. Тут не палити. Так, на срок депозиту на 93 дні. Розуміло. Не показувати. Це договір. У вас є свій. Заплатити суму депозиту 1671 гривня. Так. 8% річних. Так. Бачите. Ну, можу показати. Там багато нюансів. Читайте, не читайте, але Монбанку я щось довіряю. Ну і читаю трошки. Давайте прочитаю, да? Я тут читав, що тут є у випадку порушення банком передбачено депозити договору військовим щодо залучення. Це, напевно, щось ви втратили ці гроші, якщо ви щось галочку там поставили, звичайно, випадково. Ну, це у нас універсальний банк. Це як монобанк. Нарахування на процент за ставку 0,01 річних. Річних. 15 річних. Це було б дуже круто. 9 річних, якщо купити квартиру. Я це ще не договорив. Тому депозити це збережено. Краще купити телефон зі скидкою сюди. Довір. Змінити виплати процентів. Я зробив дату депозиту. Тільки після сплати податків становить більше на 2 тити. Скільки там? 3% більше. Я прям копійки забираю. Ось скільки залишилось ще до Нового року. До Нового року. Все, давайте далі. Банківські вклади. Друга із чотирьох акцій. Можна спробувати інвестувати гроші в акції. Цінні паперові, якими поторгувати на біржі. Торгувати на біржі згідно із наказом, законом, приватна особа спочатку має відкрити брокерський рахунок, або буде нелегальним і за це кримінальним. Саме через нього здійснюється управління акціями. Ну, є такі
додатки, які саме це все роблять і роблять, щоб, якщо популярно десь додаток, десь багато відгуків, перевіряйте багато відгуків, перевіряйте ці відгуки і, звичайно, довіряйте комусь там. Варто відзначити, що введення брокерського рахунку платить вам послуг і з нею стягуються кошти конвертації послуги депозитарію і такі далі також доведеться платити. На військовий збір також. Це все там. Облігації. Третє чи із чотирьох. У облігаціях є вагома перевага. Перед акцією більш стабільна і перебуткова ціна. А значить, дані фінансові інструменти пов'язані з меншими ризиками. Якщо порівняти його з банківськими вкладами, то він виглядає із середньому на 8 разів більше. Це я так просто набагато. А якщо чесно, 30-20 все. 8% щось я вважаю, що так. В Україні поменше. Тому що. Ні, ну я думаю, що це економіка. Повинна бути більше. Просто так побоявся, сказав 8. Облігації мають високу ліквідацію. Облігації можна купити у Приват 24 банку. Знайдіть додаток, там всяка така. Знайдете. Мінімум 100 тисяч гривень. Облігація одна. Акції купувати є. Я казав вам спочатку відеоролика. Це означає, що в будь-який момент їх можна продати. Облігації продати можна в будь-який момент. Тим не менше, є ризик, що компанія, в яку вкладете кошти, ви станете банкротом. І ви також. Тому, якщо вибираєте Одесу, то, не знаю, виросте пропаде. Якщо Київ, також виросте пропаде, але Київ – це багато людей. Там, і це якщо будете продавати житлове... Нерухомість. Житлова нерухомість. Це вже скоро буде. Так, тим не менше є ризик, що компанія, в яку вкладатись кошти, стане банкротом. Останні чотирьох житлова нерухомість. Що це значить? Це значить, що купити квартиру і можете потім її продавати. Не знаю, скільки купити, але якщо дешевше, то у вас буде 5% годових. Це означає, що $50 що доларів, якщо порахувати, наприклад, 90 тисяч гривень ви купите квартиру, потім продаєте. Або ви за 100 тисяч гривень купите облігації, будете її продавати. Це швидше заробіток. А якщо квартиру, ви зможете, як там казав він, 9%, 8%, 7% годових. Це краще, ніж депозит 0,01 річних. Річні – це годові українську. Годові – це річні, ніж 9. 9 краще, тому це краще буде. Традиційно вважається, що нерухомість краще найдавніші, найнадійніші вкладування коштів, дійсно при стабільному економіці ситуація вартість житла зросте особливо в великій країні. Київ і Одеса може бути пробитим. Це Львів, я ще не прогував все таке. Дніпро, Харків. Що розвиваються міста. До того ж, якщо затребування послуг, оренди може отримувати хороший ежемісячний дохід, то до мінуса може віднеситись високий поріг входу, порівняючи низький прибуток і залежить від економіки в країні. Знаєте про це в баченні. Так, я хотів сказати щось. Що я хотів сказати, це дуже також є важливим. Якщо ви хочете, щоб я ваше місто сказав привіт, це буде дуже прикольно. Це так. Якщо ви хочете, щоб я сказав вам привіт місто, ваше місто,
Я можу зробити стрім на українській мові. Це буде дуже прикольно. Якщо ви захочете, напишіть в коментарях, зроби стрім. І щоб по вашим коментарям було багато лайків. І щоб я знав, що так ви хочете. Ось, по-перше. По-друге, якщо чесно. По-перше, я забув. Я ще, може, бути згадаю. Або ні. Або ні. Битва. Що я там хотів? Облігації. Ось, що я хотів. Облігації в Україні є. І акції все є. Не кажіть, що ютубер нам сказав, немає акції. І облігації немає. Є. Я бачив. Я знаю. Я знаю краще, ніж він. Він молодший за мене, але я знаю краще. Так, тепер шах пограємо трішки. Він мене звичайно що вбиває. Все, шах і мат мені. Все. Ось тут тобі. Капець. Ось тут тобі. Давай сюди. Ми можемо побити, сюди походити. Так, що я хочу сказати. Буду багато роліку робити, щоб обігнати цю дитину, чи що. Обігнати його. По-перше, давайте доскажу, а потім вже закінчу ролик, буду нове знімати завтра. Наприклад, як наприклад, що ми говорили, облігації в Україні є Приват24, є такий банк, Приватбанк. Заходить туди, там є категорія, знаходить облігації, це дуже швидко, договіра, там папіри, всяке таке. Акції теж так, там є. Тільки вони дуже дорожчі, це означає, що в Україні, якщо ви багаті, то це не означає, що вам не може туди. Можна. Це означає, що компанія хоче. Багато людей тут дичішав. Ось це я ще хотів сказати. Щоб ви не боялися інвестувати в Приватбанк. Напевно, я щось так хотів. Ну все, за мене годі. Давайте дограємо. А то я добре. До побачення всім, до побачення, дякую за перегляд, ставте лайки, подобайки, щоб вам YouTube рекомендував нові відеоролики, наприклад, як інвестувати, свій бізнес, я це не казав, трошки сказав там, в недвіжимості. Ви, звичайно, що можете купувати, продавати, і це також казав. Але мало що я вам сказав. Може, щось я там ще згадав. Та все, чорно побідув, здаюся. Здаюсь, як там все. Я багато російську мову розмовляв. Раніше українську, потім російську, потім хочу англійську, там спочатку російсько-українська, потім англійська, так, російсько-українська, російсько-українська, англійська, російсько-українська. Мало англійських. Ось, я роблю вже англійську. І якщо вам потрібна українська мова, язик, і українська мова, язик, це мова, все. Українська мова, щоб інвестувати там, розуміло вам, що вам комфортно, то кажіть. Або вивчайте англійську. Або вивчайте англійську, тому що ви зможете в США поїхати, як я хочу також. Давайте вже складувати будемо. І там ви зможете як там казали? Брокером стати. Ви стаєте, напевно. Там є таке. Купуйте картки. Вона нема ні одної картки з США. З, як там українською? Соєдині Штати Америки. Як вас назвати? І англійську також хочу дізнати, що буде прикольним. Соєдині Штати Америки. Ось все. Сполучені Штати Америки.
Штати Америки. А тепер давайте на на англійський. USA. USA. Ось і все. Дякую за пригляд. Вдайте подобайте, щоб вам YouTube рекомендував також і декілька соціальних мереж. Я там також є російській мові розповсюджую, тому що у вас багато російських. Якщо хочете українську, пишіть в коментарях. Я створю групу українську, буду тренувати українську. Хочете англійську? Зроблю. Це допоможе вам. Так, це про щось про мене розказую. Розмовляю, розповідаю про себе. Я не зроблю, тому що ви не кажете. Зроблю відеоролик. Зроблю відеоролик про себе, якщо ви напишете. Всім пока!